Профілактика дитячого травматизму у центрі уваги. Актуальність теми обумовлена літнім періодом, під час якого, звичайно, повялічується кількість нещасних випадків з неповногодовими. Так, у Гродні у адмисловому модульному центрі по навчанні батьків основам безпеки життєдіяльності дітей пройшла зустріча з супрацовниками МНС. До речі, центр діє на базі другої дитячої поліклініки Гродна. Спеціалісти установи охови здоров'я і супрацовники МНС під час зустрічі зробили акцент на попередженні травматизму у дітей раннього узросту. На наглядному прикладі продемонстрували, на що треба звертати особливу увагу у звичайних бытових умовах. Дуже важливо, щоб були спрятані лікарства, щоб були убрані всі ці опасні і хімічні вещества, і средства обработки, бытовая химия, то есть как бы закреплена мебель. Мебель, насколько я знаю, которая выше 40 сантиметров должна быть прикреплена к стене в обязательном порядке, потому что дети, как было сказано, они не видят опасность. Они играют, они развиваются, они познают мир. В структуре детского травматизма бытовой травматизм занимает ведущую роль. Эта цифра доходит до 50%. В некоторых случаях, если речь идет о детях маленького возраста, то доходит до 70-80%. Здесь, в нашем центре, мы постарались воссоздать ту атмосферу, которая в бытовых условиях может быть, и постарались максимально донести до родителей, как должно быть и как делать не нужно. Также в этом центре работа проводится с медицинскими работниками, которые осуществляют уход за данной категорией детей в медицинских учреждениях, в закрытых учреждениях и в учреждениях образования. С работниками сферы образования, то есть с работниками дошкольных учреждений. Также в центре проводится работа с подростками. Модульний центр по навчанні батьків основам безпеки життєдіяльності дітей на базі другої дитячої поліклініки діє з 2019 року і добре себе зарекомендував. Занятки з маленькими і дорослими гродинцями проходять два рази у місяць. У хуткім часі будуть організовані так само зустрічі з супрацовниками ДАІ і АСВОД. До речі, на даний момент гэта адзіны подобний центр у Гродні. Як планується, подобна установа з'явиться і у першій дитячій поліклініці обласного центру.